Психотерапевтична поліклініка надає повний спектр анонімної кваліфікованої медичної допомоги з виведення з запою, тютюнової, алкогольної, ігрової залежності, депресій, психічних захворювань. Наші послуги охоплюють консультативний прийом, постановку діагнозу, клініко-лабораторне дослідження, комплексне лікування сучасними фармакологічними засобами та апаратурою. Наше кредо – повна конфіденційність, професіоналізм, розуміння і доброзичливість. Чекаємо вас за адресою: вулиця Куликівська, 27, телефон 70 19 19.